Чим невдоволені водії французьких швидких, як осоромився сайт Білого Дому та навіщо Білл Гейтс виніс банку з фекаліями на сцену міжнародного форуму? Про це та інше в нашому огляді. У Парижі десятки автомобілів швидкої допомоги заблокували автотрасу. Так медичні перевізники протестують проти урядової реформи. За новими правилами, лікарні тепер укладатимуть угоду з автопарками швидких, тоді як раніше французи самостійно могли обирати, якою машиною їхати в медзаклад. Тож маленькі компанії побоюються втратити замовлення від лікарень. Перевищуєш швидкість, маєш добру нагоду стати донором органів. В Естонії з постановою про штраф інспектори вручають порушникам картки, які агітують жертвувати свої органи після смерті. Правоохоронці сподіваються, що це змусить водіїв замислитися. За кількістю порушень швидкісного режиму Естонія перша серед країн Євросоюзу. Пам'ятна монета з помилками. Такий сувенір на честь зустрічі американського і російського президентів у Гельсінкі викарбували в Білому домі. У російській частині тексту, зокрема, дипломатична історія написана з двома «Д». У словосполученні «нова ера» – неузгоджений рід, а Гельсінський саміт взагалі написано так, що й прочитати годі. Продаються монети в інтернет-магазині Білого дому. Білл Гейтс представив туалет майбутнього – без води і під'єднання до каналізації. Для переконливої демонстрації пристрою Гейтс вийшов на сцену з банкою фекалій. Унітаз від власника Microsoft використовує кілька видів хімікатів і переробляє відходи на добриво. Мільярдер планує налагодити масове виробництво новітньої розробки. Коштуватиме такий унітаз близько 500 доларів. Видовищне шоу від китайських пілотів. Міжнародну аерокосмічну виставку у провінції Гуандунг відкрили карколомні фігури вищого пілотажу від льотчиків-винищувачів. Мертві петлі, бочки та штопори в індивідуальному та груповому виконанні. Підсилили ефект кольорові димові шлейфи та вражаюча синхронність учасників виступу. У Дубаї міст метро розмалювали кольоровими муралами. Двоє художників із Перу та Домініканської республіки відтворили на опорах споруди підводний світ, космос та інші картини. Так міська влада намагається прикрасити мегаполіс і запрошує інших митців взяти участь у проєкті. Незабаром мурали з'являться і на інших мостах, зупинках та в тунелях міста. Австралійці готуються до подій року. У країні стартує Кубок Мельбурна. Знамениті щорічні кінні перегони. Вбираються на таку поважну подію глядачі відповідно. Вишукані дамські сукні, неодмінні капелюшки та витончені чоловічі костюми. Серед місцевого бомонду демонструвати таке вбрання – розвага не менш популярна, ніж самі перегони.